все брали, то останку, що бульбу, усе зерно, все брали на контингент. Та й дали якусь мамі ренку, таку ренку, і ще щось, зато то, і більше нічого. То свиню можна було різати тільки за німецькою, бо як, бо страхували, то я знаю, що вуйку зарізав нам, а то кажуть, ой, німці йдуть, та й свиню якось на підбір, ніби наче то віки внуку.